Декламує Касьян Олександра, учениця 3-го А-класу Волноваського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Керівник. Кошель Ірина Володимирівна. Леся Українка. Місячна легенда. У маленькій хатинці, у тихім куточку, мати спить і дитина маленька. У віконце очинене линить садочку, урочисті пісні соловейка. Мати спить над колискою сина схилившись, певне пісню малому співала. А тепер, як приспала його, утомившись, край його і сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільненько, обняли рученята дрібніє. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівні. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів садочку. У віконце вривається легіт майовий, промінь місячний гра на видочку. Раптом стихло усе, і з небес залунала пісня та чарівна янголина. Тою пісню дитина крізь сон спочувала, і всміхалася люба дитина. Thank you.